Одесити зберігають спокій і вважають Росію ворогом. Такі дані соціологічного опитування, проведеного вперше з початку військової агресії Росії проти України. Досліджували думку одеситів 16 березня поточного року на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Всього було опитано 2000 респондентів. Згідно з результатами опитування, 90,8% одеситів вважають, що Росія веде війну проти України. Не згодні з цим твердженням лише 6,4% мешканців. У той же час 81% наших земляків не вважають війну спецоперацією. Приблизно така ж кількість містян не згодна з тезою, що вона присвячена звільненню України від націоналістів. Лише 5% опитаних погоджуються з останнім твердженням. Для сбора данных использовался метод онлайн-опроса, где респондентов приглашали с помощью технологии рейтинг-бот для опроса в Вайбере или в Телеграме, а также использовался метод телефонного интервью, где также случайным образом отбирались респонденты и у них собиралось их мнение. Стандартное отклонение репрезентативности, доверительный интервал плюс-минус 2%. Також, за даними опитування, 90% мешканців вважають, що Одеса в будь-якому випадку – це частина України. Не згодні з цим – 3,4%. Наразі дії президента України Володимира Зеленського підтримують 93,4% одеситів. Ми спросили одеситів об їх мненні, як вони бачать Одесу в будущем. І так, з утвердженням, що Одеса в будь-якому випадку залишається частиною України, як ви бачите, більшість, а іменно 90%, согласні з цим. 6,6% затруднились і менше 4%, да, 3,4% не согласні. Перший раз затрудняюсь відповісти таке маленьке кількість. Люди дуже чітко впевнені в своїй позиції. Міський голова Одеси зазначив, що сьогодні існує загроза не тільки у морі, на суші та у небі. Левову частину впливу для дестабілізації настроїв у місті ворог здійснює інформаційною війною. На Думській площі закликають одеситів споживати інформацію відповідально та не піддаватися фейкам та маніпуляціям, які створює Росія. Ми бачимо і, мабуть, ви бачите, що зі сторони нашого противника, агресора, ведеться не тільки активна війна, с использованием артиллерии, ракет, самолетов, стрелкового оружия, но и ведется и война информационная. Также преподносятся данные о том, что Одесса ждет войска Российской Федерации, о том, что в Одессе настроения, которые подтверждают они какими-то опросами, своими опросами, не знаю, откуда они берут эти вопросы. Сегодня вы видели оценку боевым действием. Это никакая в сознании, в понимании происходящего большинство одесситов, подавляющее, более 86% дают четкое определение, что это война, а не операция. Результати дослідження – це чітка та аргументована відповідь на фейки та російську пропаганду. Сьогодні одесити, як ніколи раніше, об'єднані та готові дати гідний бій ворогу у разі необхідності. Все буде Україна. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».